Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпровські студенти вчаться за оновленою програмою та чим це допоможе їм у майбутньому. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії менеджер центру розвитку талантів SouthServe Тарас Ніколаєв та координаторка Дніпропетровського центру розвитку талантів SouthServe Оксана Соболєва. Вітаю вас. Вітаю. Оксано, Тарасе, розкажіть, будь ласка, про вашу роль у Дніпровському центру розвитку талантів. Що це за відділ компанії? Ознайомте ближче, будь ласка. Ну, як би це банально не звучало, та, але головна ціль якраз нашого центру – це допомагати молодим спеціалістам, або, можливо, ну, не зовсім молодим, молодим мається на увазі в IT-сфері, розвивати ті таланти, які їм будуть потрібні для роботи, ну, в таких компаніях, як наша. А по факту наш центр розпочав роботу у 2005 році далекому у Львові як SouthServe академія. І у той час це було більше такі, як технічні курси, які допомагали людям підтягнути свої технічні навички і отримати першу роботу. Але загалом лінійка наших продуктів, тобто ті послуги, ті рішення навчальні, які ми можемо предоставляти людям, вони потроху розширювалися, і зараз це не тільки там технічні рішення, яких в нас, мабуть, вже більше там по 20 напрямкам існує, а це і рішення по якимсь м'яким навичкам, да, тобто це комунікація між людьми, там тайм-менеджмент тощо. Це окремо вивчення іноземних мов, ну і дуже багато різних ще напрямків, і тому було вирішено перейменувати нашу просто SouthServe академію в центр розвитку талантів. Якщо казати про Дніпро, да, то ми розпочали в Дніпрі працювати в нашій компанії у 2009 році. Ну і з цього якби почалося наша співпраця. Ну, не тільки просто, да, з людьми, які приходили до нас, а також з навчальними закладами. І ми доросли до нашої спільної програми, про яку ми будемо пізніше говорити. А скільки дніпровських навчальних закладів вдалося охопити? Якщо ми кажемо, з ким ми співпрацюємо, то по факту ми співпрацюємо майже зі всіма вищими навчальними закладами. Якщо говорити, з ким ми зараз маємо підписані угоди, да, то це 6 навчальних закладів. Зрозуміло. Пані Оксано, розкажіть про важливість та актуальність зараз такої програми. Так, ми, як сказав Тарас, співпрацюємо майже з усіма закладами вищої освіти. Йдемо завжди на зустріч, відкриті до впровадження будь-яких ініціатив. Тарас і колеги допомагають переглядати навчальні плани. І от саме це ми і зробили, коли започаткували спільну програму з політехнікою, Дніпровською політехнікою. От, бо ми бачили, що студенти дуже зацікавлені в цьому, вони активно долучались до всіх наших ініціатив, то були і якісь технічні заходи, і офіс-тури, і ми бачили необхідність перейти вже в таке форму співпраці, ну і розпочали цю програму. А як взагалі виникла ідея співпраці саме з політехнікою, і чи робили до цього спільні якісь проекти з університетом? Да, ми, ну, як я вже і казав, да, ми співпрацюємо з багатьма навчальними закладами, і по факту з політехнікою у нас склалися такі, мабуть, більш тісні відносини, тобто все розпочиналося просто з яких поодиноких технічних заходів, там, наприклад, приходив якийсь запит від них, що треба розкрити якусь тему, в якій або університет, ну, має там недостатньо, наприклад, експертизу, або щось нове, або щоб ми поділилися просто практичними навичками, які є. Потім це переросло там до якихось таких більших програм. Ну, наприклад, у нас є така ініціатива, як креш-курси, коли ми студентам після там занять проводимо заняття там з якогось напрямку, наприклад, там от останні, що в нас були, це ми по Україні запускали, починаючи з жовтня, і зараз буде закінчуватися навчання по таких напрямках, як так, автоматичне тестування, девопси,
коли від студентів ну майже нічого не вимагалось, тільки бажання працювати. Але в якийсь час ми зрозуміли, що треба, мабуть, підходити більш комплексно до цього питання, і там це, щоб це не обмежувалося якимись поодинокими заходами, а щоб ми могли прийти, поділитися з університетом своєю експертизою. Університет чимось би допоміг нам зрозуміти, які проблеми в нього є. І таким чином ми вийшли на це от обговорення. Почали ми обговорювати десь у 2020 році, але після цього в нас трапився спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення, але все-таки ми вирішили, що не треба зупинятися. І от у вересні 2021 року ми підписали меморандум про співпрацю в такій спільній програмі. І вже починаючи з 2022 року, з навчального року, це теж з вересня, студенти розпочали працювати по цій програмі. А от щодо спеціалістів, викладачів, окремо їх десь шукали чи навчали тих, які вже там працюють? Ну, тут теж є особливості, можливо, нашої компанії, як ми приходимо допомагати університетам. Тобто у нас в компанії нема такого, що ми хочемо прийти і розказати студентам, щоб це були, скажімо, наші ментори, наші співробітники. Наша задача, і ми вважаємо, що це більш доцільне, це дати свої знання викладачам, щоб вони могли потім доносити це до студентів. Нам здається, що це більш ефективне. Тобто ми так само, як для студентів, проводимо для викладачів різні курси підвищення кваліфікації і так далі. Готові поділитися тими напрацюваннями, матеріалами, які в нас є. І от таким чином відбувається, скажімо так, наш вплив на тих, хто передає знання студентам. Пані Оксано, як обирали спеціальність для співпраці, яким чином її модернізували? Я тут почну, але продовжить Тарас, бо я більше по організації заходів. Якщо казати про те, як обирали, як я і казала, ми аналізували те, скільки студентів, з яких спеціальностей приходять взагалі на наші заходи. От, і побачили таку тенденцію, що саме з цієї спеціальності в нас є найбільш зацікавлені студенти. От. І таким чином ми вирішили спробувати саме з цією спеціальністю. А як модернізовували, у нас є окрема робоча група, до якої входить Тарас, до якої, і вони вже більш комплексно підійшли до того питання. Може, ти тут підхопиш? Так, я підхоплю, і зараз ще зрозумів, що ми так і не сказали, з якою спеціальністю ми по факту цю спільну програму організовуємо. Це 121 спеціальність, інженерія програмного забезпечення. І все почалося, от коли я казав, що ми там в вересні 21-го року підписали меморандум, розпочалося з того, що ми почали переглядати навчальні плани. Тому що, з одної сторони, ну, вроді, що його створювати, є перелік дисциплін, який студенти повинні знати для того, щоб отримати професію. Тобто, з іншої сторони, ми розуміємо, що не завжди можна, наприклад, передбачити, що буде там через 4 роки. Бо по факту, якщо ми говоримо про таку галузь, як IT, то все доволі швидко змінюється. І тут головне, зрозуміти, як зложити оцей пазлик. І тут, якщо казати, то, наприклад, перші два курси, то це базові дисципліни, які, хоча і мають якісь зміни, але все-таки вони такі більш стійкі до змін, бо це такі базові знання, які будуть потрібні. Тут більше, скоріше, проходило обговорення в такому руслі, що зрозуміти, які дисципліни, можливо, треба додати, можливо, якось перерозподілити години між дисциплінами, можливо, переставити місцями, використовуючи нашу експертизу. З іншої сторони, тут якраз теж дуже така відповідальна роль університету, бо вони працюють там з першого курсу з цими студентами, і вони розуміють, наприклад, з яким рівнем знань приходять до них студенти. Тому що іноді буває так, що ми там кажемо, а краще цю дисципліну, а викладачі кажуть, а вони там, наприклад, там програмування майже не знають, тому давайте залишимо так, як є. І якраз от для цих дисциплін
ми переглядали після того, як зложили, да, що за чим повинно бути, переглядали програми дисциплін, там додавали, що зараз нове, наприклад, з'являється, на що треба звернути увагу. Може теж, як я говорю, там трошки перерозподілити годину між темами і тому подібні штуки. Плюс, якщо викладачі хотіли, ми теж ділилися як там матеріалами, посиланнями, де це можна почитати, і так далі. А знову ж, як я казав, як це все швидко змінюється, то по факту зараз ми продовжуємо працювати над програмою, і для студентів, які зараз навчаються на другому курсі, ми зараз працюємо над вибірковими дисциплінами, які в них будуть на третьому-четвертому курсі. А враховуючи специфіку спеціальності, та, і що вони повинні знати на виході, то зараз ми працюємо над двома напрямками. Перший напрямок – це розробка програмного забезпечення. І тут мається на увазі, що ми вибудовуємо таку roadmap, та, коли вони можуть обрати, або це буде розробка, там, наприклад, веб-додатків, або розробка там мобільних аплікацій, ну, тощо в такому часі. І другий напрямок, який теж доволі цікавий для роботи в IT, але йому приділяється не так багато уваги, ну це так історично склалося, це автоматизація тестування, де по факту теж працівники потрібні знати доволі на високому рівні програмування, але при цьому ще мати навички по тестуванню програмного забезпечення. Також додатково до цього, да, ми додаємо якісь свої елементи, тобто якісь, ну там на першому курсі, наприклад, це можуть бути там події пов'язані, щоб вони розуміли, як працює компанія, як там працювати з проектами, які є ролі в проектах, ну і тому подібні такі штуки. Далі це вже робота більш така командна, це те, що ну, скажімо, я можу сказати, до останнього там часу не так багато приділялося, можливо, роботи в університеті, да, це командна робота, але це більше пов'язано навіть не з тим, що там університети не хочуть її впроваджувати і так далі, а завжди залишається оце питання, як оцінити окремо, да, роль кожного студента. Бо по факту, якщо ми кажемо про роботу в команді в компанії, то по факту відповідає команда. Да? Якщо ми кажемо про університет, то університет повинен виставити оцінку кожному студенту окремо. Але зараз це змінюється, це, і тому це, ну, доволі такі непогані штуки. Ну і плюс, над чим ми ще зараз, да, працюємо, це те, щоб, можливо, не перевантажувати студентам, ми знаходимо з університетом якісь дотичні, наприклад, от у нас другий курс навчається, вони зараз вивчають модуль командної роботи по розробці програмного продукту, і ми домовились з кафедрою, що вони зможуть перезарахувати свою роботу як частину лабораторних робіт по дисципліні веб-технології, веб-дизайн, а також як курсову роботу. Ну і таким чином, да, навантаження на студентів зменшується з одної сторони, з іншої з ними працюють наші експерти, які є розробниками, тестувальниками на проєктах, і вони їм можуть передати свій досвід, розказати, як це працює, десь допомогти з технологіями, десь пояснити, як організувати такий процес. І по факту студенти якраз отримують навички, які їм будуть потрібні при працевлаштуванні. Цікаво також, чи питали студентів перед впровадженням цих програм, можливо, якісь опитування, моніторинги проводили серед них, їхню думку питали, і які відгуки, взагалі, реакції ви чуєте зараз від них? Ну, я почну стосовно пропитали студентів, потім так. Оксана про відгуки, які є. Да? Якщо ми кажемо пропитали, то спочатку, ну, ми не робили прямо опитування, тому що ще особливістю цієї програми, що студенти, навчаючись на цій спеціальності, самі можуть обрати, чи доєднуються вони до нашої програми. Тобто, якщо вони мають бажання, то вони отримують, да, оці от всі додаткові активності, про які я казав. Тобто, вони приймають участь в наших заходах, в командній роботі і так далі. Якщо студент не хоче, тобто, ну, наприклад, він вважає там, що йому, ну, там може бути складно на першому курсі, бо якщо в нього там не дуже добре там початкові якісь
знання, да, йому треба більше уваги приділити там стандартним предметам і так далі, то він просто їх не отримує, але від цієї програми він все рівно отримує переваги, тому що він навчається і вивчає ті предмети, які ми, да, якимсь чином поміняли, і він отримує від університету активні, ну, не активні, а актуальні знання. Про відгуки тоді, так. Да. Я ще доповню Тараса, що коли починається прийомна кампанія, взагалі, та ми також працюємо з абітурієнтами і їх батьками. Ми проводимо якісь оглядові зустрічі, де розповідаємо про програму, що їх буде очікувати. Також ми на початку навчального року також розмовляємо зі студентами, з викладачами, розповідаємо про модулі, які їх очікують. Якщо казати про відгуки, ми регулярно співпрацюємо зі студентами, ми надсилаємо їм фідбек-форми, запитуємо, як їм, що їм. І якщо їм щось не подобається, ми це якось модернізуємо, змінюємо. А так, наприклад, ми в цьому році вже та для цього першого курсу ми додали гібридний, а такий формат змішаних івентів, де вони приходять до нас до офісу, вони дивляться якийсь стрім, ми влаштуємо телеміс, щоб вони бачили об'єми, масштаби нашої компанії, та там збираються студенти у Львові, Києві, студенти в онлайні збираються, от, і ми спочатку дивимося який стрім, а потім вони вже наживо спілкуються у нас тут, бо ми побачили по відгукам, що студентам не вистачає саме цієї офлайн-частини, щоб наживо зібратись, поговорити. Також ми запрошуємо наших спеціалістів, наших співробітників, які просто діляться досвідом, як вони отримали першу роботу, як здобували якісь навички. І якщо казати про відгуки, та, ми там попитали, наприклад, про Technical Weeks, який в них був минулого року, і зрозуміли, що їм не вистачало часу на саме осмислення всього, і тому ми прийняли рішення трошки його змінити, пересунути на не на зимові канікули, як це було, а вже на другий семестр, щоб студентам було більше часу все це та освоїти. Тут ще може такий ще один момент цікавий, да, то от порівняно, наприклад, якщо там в минулому році буквально, коли ми питали, а хто бачив, що ви поступили на спільну програму, то це було буквально пару рук, то в цьому році вже, мабуть, відсотків 20 студентів таки побачили, куди вони вступали. Тобто зацікавились і зрозуміли, тут навіть не те, що зацікавились, а вони таки стали моніторити, і вони побачили, що є відмінності, да, якісь між спеціальностями і так далі. А якщо в цілому от брати, чим оці знання студентам можуть допомогти в майбутньому? Де саме вони їх можуть застосувати? Ну, тут доволі все просто. Да? Тобто, якщо ми кажемо взагалі про університетську освіту, да, як ми її розуміємо, то це така фундаментальна освіта, яка дає кругозір для студенту. Звісно, є там предмети на вибір, да, це якраз спеціалізація і так далі, але от базові дисципліни, вони дозволяють людині доволі швидко розвиватися. Тобто, якщо ми, наприклад, порівняємо, ну, так званих свідчерів, да, які приходять от з іншої галузі, вони можуть, ну, відносно, да, швидко, там, наприклад, тримати там знання, які необхідні на роботу, там, ну, наприклад, у нас є зараз одне з навчальних рішень, це повні курси, які ми запускаємо от якраз для свідчерів, то ми там вважаємо, що для того, наприклад, щоб отримати всі знання, для цього там потрібно умовно там 9 місяців. Звичайно, що це менше, ніж 4 роки, як зараз навчаються студентам. Але, на нашу думку, студенти, отримуючи ще додаткові якісь штуки, їм буде потім швидше розвиватися по кар'єрним щаблям, да, так. Сходам. Да. А також, що ще додатково, да, те, що ми видаємо, це якраз ті практики, які, правда, в існуючій компанії ми передаємо, їм буде легше адаптуватися вже на робочому місці. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпровські студенти вчаться за оновленою програмою та чим це допоможе їм у майбутньому. В гостях нашої студії були менеджер Центру розвитку талантів SoftServe Тарас Ніколаєв та координаторка Дніпропетровського центру розвитку талантів SoftServe Оксана Соболєва. Дякую, що завітали. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.